грошову винагороду найбільш економним. В уряді обіцяють компенсацію за розумне енергоспоживання під час опалювального сезону. Проект монетизації заощаджених субсидій передбачає грошову виплату енергоощадним домогосподарствам. Рахуватимуть в еквіваленті вартості заощаджених 100 кубів газу або 150 кВт електроенергії за умови, що її використовували для опалення. Найближчим часом винагороду отримають понад 1 мільйон українських родин. Так от, зараз ми приймаємо одне із перших рішень щодо цієї монетизації. По нашим розрахункам, приблизно біля 1,5 мільйона українських родин, які змогли забезпечити економію газу і електроенергії для тепла, отримують найближчим часом до 700 гривень готівкою для своїх українських родин. Тим часом в Міністерстві енергетики і вугільної промисловості заявляють про заходи щодо економії вугілля та переводу ТЕС з антрацитової групи на газову. В 2017 році на 4 мільярди кВт-годин збільшилося виробництво електроенергії, 75% з яких споживає промисловість. Разом із тим продуктивність ТЕС знизилася на 1 мільярд кВт-годин. Знизу ми покриваємо за рахунок виключно, я хочу на цьому наголосити, атомної промисловості плюс 4 мільярда. І 2 мільярда гідроелектростанцій. Натомість виробництво електроенергії тепловими електростанціями зменшилось практично на мільярд. Саме така схема розподілу дала можливість на сьогоднішній день зупинити 5 теплових електрогенерацій, які працюють на антрацитовій групі вугілля. На сьогоднішній день ми працюємо тільки на 2 блоках, які працюють на Луганській ТЕЦ. Запуску чекають ще 4 великі проекти. Вже у червні в експлуатацію запустять Рівненсько-Київську лінію, що забезпечить столицю і область додатковою 1000 мегаватт електроенергії. 2-й і 5-й блоки Зміївської ТЕС запрацюють на газовій групі вугілля з 1 червня та 1 серпня відповідно. Також цього року розпочнеться будівництво 4-го енергоблоку Дніпровської АЕС та лінії Запоріжжя-Нова Каховка.